субота. Кінець робочого дня на центральному міському ринку. Проте з півсотні підприємців додому не поспішають, бо вирішили штурмувати адміністрацію базару, аби там пояснили людям причину закриття їх робочих місць та як, головне, за що жити далі. А все буцімто через те, що торговців поставили перед фактом – на те, щоб з'їхати, у вас є 2 дні. Від такої неприємної звістки всього постраждало 8 підприємців. Проте у кожного з них близько 5 точок і стільки ж працівників. Одним із таких, хто начебто має закрити свій бізнес, став Максим. На цьому ринку працює вже близько 20 років. Податки завжди платить вчасно. Але каже, зараз в умовах карантину рівень заробітку значно знизився. А тут ще й така новина. У мене багатодітна родина, у мене 4 дітей. У мене товар сезонний. Тобто, у мене очки, кепки. В цьому році ми зробили закупку. Із-за того, що був коронавірус, нам працювати не дали 2 місяці. Відповідно, ну, сиділи вдома всі, як мої працівники, так і ми дуже сильно пострадали. Тобто всі сидять з товаром без грошей. Разом із Максимом опинилася в одній ситуації і Неля. У жінки невеличкий магазин із сумками, який стоїть на першій лінії ринку, яку треба звільнити. Якщо у Максима є ще працівники, то Неля з усім справляється самотужки. У торговому ринковому бізнесі близько 40 років. Проте, каже, така поведінка дирекції її шокувала. Мені сказали за 2 дні виїхати, куди хочеш, і все. Якщо ти хочеш, ми тобі предоставимо місце где-то, там, де ніхто не стоїть, де ще торгує. Торговли нету. Вот туда мы тебя перевезем, ну типа перевезем, сама перевезешься. А то, что мы облагороженный ларек у меня, все, чтобы людям удобно было там покупать. То ты все ламай, вывози, оно это все не надо. Через те, що адміністрація ринку, за словами тутешніх підприємців, не надала їм жодних пояснень та документів, ми вирішили особисто поспілкуватись з дирекцією, аби з'ясувати головну причину того, чому люди можуть залишитися без роботи. Ми хочемо пояснень, просто поговорити. Ви все об'яснили представникам. Ну це був представник, розумієте? А ми представники СМІ. Я не буду з вами. На камеру адміністрація спілкуватись відмовилася. Проте згодом пояснили, позбавляти людей роботи ніхто не збирається. Просто їхні торгові точки перенесуть у інше місце на ринку. На те, щоб переїхати, у них буде місяць. Все задля того, аби привести до ладу вхід до ринку і його зовнішню частину, та розширити майданчик перед червоною лінією. Як би там не було, але така суть речей підприємців, які торгували на першій лінії, не заспокоює. Бо люди впевнені, що в іншому місці не матимуть змогу заробляти так, як раніше. Валерія Заярна, Віктор Зубченко, Перший міський.